або, наприклад, може Skype, ну, призначити час для Skype зустрічі, да? Skype конференції. Я, як людина-ініціатор, я в описі події пропоную дати різні. Ось тут реально три дати. Ось одна дата, ось цей блок — це одна дата, це друга дата і це третя дата. Потім на кожну дату я пропоную декілька варіантів часу зустрічі. І потім створюється цей Doodle-календарик, посилання. Я це посилання розсилаю учасникам, і кожен з них залишає інформацію про те, це як створюється. Це анкета. Так, да, це як анкета справді, але вона візуально зручна. І кожна людина, коли отримує посилання, вона отримує, по посиланню переходить на таку сторінку, вона бачить, що є один, другий і третій день. Є раз, два, три, час, варіант, да? Є різні варіанти зустрічі, і він відмічає, коли він може прийти на зустріч. Таким чином можна знайти, де там більшість людей можуть, і всіх нарешті зібрати. Ну, проголосувати можна разом. Чи як устраивати, скажімо, три одинакових дня, то може там проголосувати і три дні, і тільки раз можна голосувати? Така ситуація. Да. Ні, він ставить, дивіться, це все пропозиція, да? Це от виконується для пропозиції. А якщо устраивати любое время? То есть, как він просто всі галочки поставляє. Все, ну да, просто нет, ясно. Да, йому все влаштовано. Чи можна синхронізувати якось з власним конгарантом по автоці? Я не бачив тут можливості інтеграції з календарем, з Outlook'ом, навряд чи. Ну, чесно, знову ж таки, я в цю штуку глибоко не вникав, мені вистачає такого функціоналу, я не користуюся Outlook'ом особливо. Ось, тому, можливо, ви там знайдете такі